годиннику 8:30 ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Державними інспекторами Миколаївського рибоохоронного патруля протягом тижня з 10 по 17 липня на водоймах області викрито 59 порушень у сфері охорони водних біоресурсів, з яких 31 порушення грубі. У правопорушників вилучено 76 кілограмів незаконно добутих водних біоресурсів та 69 – знарядь лову. Так, під час рейдового патрулювання на водоймі Бузького лиману було викрито грубе порушення правил рибальства, вилучено сітку та човен. Також рибоохоронцями на цьому ж водоймі було викрито два порушення із збитками на загальну суму 21 тисяча 700 гривень. У правопорушників вилучено дві сітки та 127 особин пузанка. На річці Гнилий Єланець було складено 5 матеріалів про адміністративні правопорушення відносно рибалок-любителів, які порушили права рибальства та завдали збитків на суму 7800 гривень. Всього за цей тиждень рибному господарству України завдано збитків на суму 39,5 тисяч гривень. В Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбувся семінар для співробітників бібліотек «Орієнтири молоді в літературі. Класики і сучасники». На захід запросили письменниць зі Львова, Києва та Запоріжжя. Цикл семінарів розпочали у Києві. Миколаїв – друге місто, до якого приїхали письменниці. Організатор заходу, Український центр культурних досліджень та Державна бібліотека України для юнацтва мають на меті допомогти бібліотекарам краще орієнтуватися у сучасному літературному світі. Сьогодні ми запросили бібліотечну спільноту і представників Миколаївської і регіональної бібліотечної асоціації, і обласної бібліотечної асоціації, щоб бібліотекарі поспілкувалися з перспективними молодими письменниками українськими. Ви знаєте, що особисте знайомство – це вже ефективно, тому що ми, бібліотекарі, повинні просувати книгу молоді, дітям. Тому я думаю, що цей захід буде дуже корисним для саме бібліотекарів в першу чергу. До бібліотеки запросив чотирьох письменниць. Бойсіда – одна з них. Жінка приїхала з Києва. Вважає, що роль бібліотекаря у житті читача не втрачає своєї ваги. Письменниця розповіла, як відрізнити якісну дитячу книгу від неякісної. Хороша підліткова або дитяча книга – це та книга, яка подобається і дітям, і дорослим. Якщо книга подобається або дітям, вона погана, або дорослим, вона теж погана. Тому що автор, який пише для молоді, він має мислити багатовимірно. Ярина Катрош презентувала на зустрічі своє фентезі. Дівчина впевнена, що цей жанр в Україні набуває все більшої популярності. Наразі зарубіжне, звичайно, більш популяризоване, воно більше розрекламоване, тому що є більше найменування книг, більша кількість перекладених авторів, ніж своїх вітчизняних. Але, ну, оскільки я пишу фентезі і їжджу по різних зустрічах, і книги продаються, то я бачу, що шанс є. І кожного року з'являються нові автори, з'являються завдяки цій номінації в коронації слова, а також просто видають книги. І іншими шляхами йдуть, не тільки через цей конкурс. І я бачу, що багато хто пише фентезі і багато хто цікавиться, що також дуже важливо. Ще одна львівська письменниця Любов Відута продемонструвала гостям семінару, що книга може ще й передбачувати майбутнє. Вибирайте збірку і вибирайте сторінку. Там є 77. Обов'язково. Бажання загадано? Так. Спочатку чи після? Спочатку. А правду? Нічого, крім правди. Читати по голос? Ні, ну... Давайте, тут всі свої, тут ще ж Миколаїв, тут... Ну, я не знаю. Ми всі не одного знаємо. З тобою йдемо дорогами підкреслено нейтральними. Не мучимось з немогами, думками сексуальними. Вважаємо, що є сильними, вважаємо, що є дужими. Формуємо наші погляди натягнено байдужими. Миколаївські бібліотекарі поділилися враженнями від зустрічі. Зустріч дуже цікава і дуже потрібна, тому що приїхали молоді автори, ті, які зараз формують цей літературний процес. Так? Я дуже рада, що приїхали львівські, так? Вони дуже, ну, до нас не приїжджають у місто. І фентезі, те, що цікаво зараз для дітей, поезія, вони всі дуже різні і дуже цікаві.
Мене як бібліотекаря в першу чергу цікавить сучасний літературний процес в Україні. Звичайно, ми всі читаємо класику, тому що це класика, але ж ми маємо і знати наших сучасних авторів українських, тому що це в першу чергу наша історія та наше майбутнє, адже у зв'язку з цим ми розвиваємось, стаємо більш обізнаними в літературі, а для бібліотекаря це взагалі дуже класно, тому що ми зможемо порекомендувати нашим читачам найкращі зразки літератури. Далі в рамках семінару «Орієнтири молоді в літературі» письменниці вирушать до Херсону. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться по обіді о 13:30. Приємного вам дня!